Усім привіт! З вами науково-експериментальне шоу «Досліди це негайно». І ми знаходимось в сучасній лабораторії мехатроніки Дніпровської політехніки. І як завжди, з вами Сергій, вчитель фізики та інформатики з 12-річним досвідом. Та Влад, дослідник-початківець. Сергій, от ти мені кажеш, що твоя фізика всюди. А як ти мені поясниш ось це? Ось це простеньке відео руйнує всі закони твоєї фізики. Як так можна довго обертатися? Да, звісно, круто. Балерина 32 рази обертається навколо своєї осі, на одній нозі. Але все ж це по законам фізики. Це звичайне збереження моменту імпульсу. А чому мені ніхто не сказав, що ці імпульси ще й зберігати треба? Ой, Владе, давай проведемо експеримент, це буде простіше тобі пояснити. Я знаю, ти візьмеш пуанти і зараз почнеш тут крутитися як балерина. Друже, я, звичайно, можу покрутитися як балерина, але крутитись будеш ти і на звичайному стільчику. Так, Владе, сідай на стілець. Одягаємо тобі каску. Мені це подобається. І ось, тримай гантельки. О, тепер я точно підкачаюся. Да, підкачаюся. І так, що друже, треба робити? Розставляємо руки в сторони. Ноги можеш підняти трішки. Я тебе зараз трохи розкручу. Клас, тобі подобається. В дитинстві також крутився на стільчику. Карусель, карусель. А тепер руки прижми до себе. Ого, а що це за прискорення? Ти що? Як воно працює? Це тобі і є збереження моменту імпульсу? Давай повторимо. Давай. Мені сподобалося. Це жорстко. Твоя фізика дахозносна просто. Закон збереження імпульсу – один із фундаментальних законів фізики, який стверджує, що у замкненій системі сумарний імпульс усіх тіл зберігається. В системах, що обертаються, вводиться поняття моменту імпульсу. І так само діє закон збереження моменту імпульсу. Момент імпульсу замкнутої системи тіл залишається незмінним при будь-яких взаємодіях тіл системи. Якщо в замкненій системі, де відбувається обертання, змінити, зменшити радіус обертання, то момент імпульсу не зміниться. А так як радіус зменшився, то збільшиться кутова швидкість. І навпаки, при збільшенні радіусу кутова швидкість зменшується. Друзі, обов'язково повторіть цей дослід вдома. А наразі у нас все. Дослідіть це негайно! 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.